Закон про цифрові паспорти в додатку Дія набув чинності. Відтепер ніхто не матиме права не приймати документи у додатку. У телефоні доступні id картка та біометричний закордонний паспорт. Електронні паспорти формуються за бажанням особи та використовуються на території України для посвідчення особи та підтвердження громадянства, надання адміністративних та інших послуг, повідомили у Мінцифри. Паспорт і е паспорт для виїзду за кордон не використовується у разі перетинання державного кордону України, крім випадків необхідності підтвердження особи громадянина України при в'їзді в Україну, в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї, в'їзду перебування, проживання або пересування у межах прикордонної смуги, виходу у територіальне море та внутрішні води України. Дійсність паспорта у додатку можна перевірити через QR-код, який діє три хвилини. Завдяки цьому підробити чи вкрасти паспорт неможливо, зазначають у Мінцифри. Також урядовці запускають послугу шерингу документів, яка замінює ксерокси та сканери. Вона дозволить надіслати цифрову копію документу одразу у систему запитувача. Якщо документи у додатку все ж не приймають, то українці можуть звернутися до служби підтримки на сайті Мінцифри. Юлія Біла та Євген Клучко, Главные новости Харькова ⁇ Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.